Ой, тепло у вас тут як. Буржуйка. Воно було так свіженько, Світланка, наверное, кашу варила собака. Здесь одни живут старые, тут мы, там дальше. Віктор показує, де нині мешкає разом із дружиною. Це підвал однієї з багатоповерхівок Оріхова. Чоловік каже, оселились тут через постійні обстріли міста, яке знаходиться в 7 кілометрах від окупантів. Аби було зручно, облаштували собі окрему кімнату. Животні, вон собаки є, привикають, коли приход і коли відсюди стріляють, вже розуміють некоторі собаки. Вот тут дуйчик включаємо вечором. Приходим, включаем дуйчик, оно немножко температуру создает. А так, если, допустим, сухо, одна буржуйка, вот там вторая стоит, протопим, ну, слава Богу, дают, чем топить. Чоловік розповідає, роботи в Оріхові майже немає. Аби прогодувати родину, пораються на городі і часом ходять на стихійний ринок, бо магазини тут всі зачинені. Зараз їду, там пілети вигрузили на вулиці. Бабушка сама не втягне, трактор туди не заходив. Яка тут робота? Ну, да, тому навіть я не знаю, де хлібозавод, там хлопці їздять, охранники. Ну, все-таки приглядывать надо. Они вот утром поедут бегом и назад вертаются, они же там не сидят. Місцева жителька Наталія розповідає, ворожі снаряди вже тричі влучали поруч з її будинком. Останній раз ворожа авіабомба поцілила на подвір'я її сусідів. А там гості лише. Ага. Чуть? Дронувати. За 2,5 роки це найбільше постраждало. Латають, роблять, ремонтують. Родичі, батько, сусіди. Попри це, жінка не планує виїжджати. Каже, буде жити у вцілілій частині будинку, яка належить її сестрі. Нині ж Наталія готується до опалювального сезону. Печка є. Допомогу отримали на опалювальний сезон. Будемо закупляти. Вам не страшно? Даже вам не можу на це питання відповісти. Страшно? Звісно, страшно. Всім страшно, мені кажеться. За словами слідчого Станіслава Царегородцева, останнім часом в Оріхові почастішали обстріли кабами. Окупанти гатять по місту від 16 до 30 разів на добу. Нині тут залишається жити близько 860 людей. Коли б вже кончилося, ну, де все, і жили собі. Надоело. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.